Майже увесь Хрещатик – це забудова 50-х років. Зважаючи на кількість адміністративних установ, розташованих на вулиці, бомбосховище тут чи не під кожним будинком. Ось і у Сталінці на Грушевського чимале укриття на 300 місць. Воно довго було книжковим складом, але тут збереглися і каналізація, і вентиляція. Коли немає світла, то можна вручну використовувати всі ці прилади, вони прокручуються, і через всі ці пристрої повітря можна очистити. Звідси ведуть кілька запасних виходів. Скільки точно таких об'єктів у Києві, сказати складно. Детальніша інформація засекречена.